підприємства. Кожен фахівець знає, як це зробити, розумієте? Кожен водій знає, як поїхати. І в кожного водія, і в кожного підприємства буде різна собівартість перевезення. І ми прийшли до вас. Ви нам відтермінували, ми пішли шляхом, були там перипетії всякі. Ви все завтра. Зараз ми прийшли до того краю, коли вже завтра немає. Вже є стоп. Я нікого не лякаю, нікого не це. Просто можете взяти самі присутні тут. Взяти вартість автобуса, можете взяти ринкову, споживання палива, запчастин і таке інше. Ви побачите, що ніякого пасажиропотоку не вистачить на те, щоб на сьогоднішній день здійснювати перевезення. Я хочу зазначити, ну, розумієте мій підхід? Якщо в Швейцарії виносять, дивіться, сюжет, я в Швейцарії не був, виносять людей на труну сміття, вона іде, купляє в автоматі марку. Вона коштує певні кошти. Ця людина голосує за те, щоб в неї було чисто місце. Тобто вона сплачує кошти для того, що хтось повинен замість неї прибрати. А ми не хочемо платити, їздити даром і хочемо мати якісний транспорт. Може хтось надасть мені. Отут я бачу, що тут були, розумієте, я не був ніколи присутній на цьому повністю, да, на цьому, на засіданні виконавчого комітету. Ну, там на швейному підприємстві працює полтора землекопа. Потім він подати, ну ладно, якось там він там розійшли. Щось там воно буде. Якось. Я створив 50 робочих місць. Давайте ми, Тетяна Миколаївна, порахуємо. Грубо говоря, 1300 помножити на 50, 65 тисяч податків, і треба сплатити мені місць. Плюс заробітна плата. 3200 і 3200 6400. А що ж ми хочемо на два помножити, бо ж треба два водія платного. Давайте ми цю суму тільки поділимо на кількість автобусів, і ви побачите, скільки мені потрібно. 120 літрів заправляється автобус взимку на маршрут. Помножте на 20, варто говорити. Вся ця сума не дає. Деякі люди говорять, звідки ви берете ці всі кошти. Так, да. Ми фанати, пані Оле. Ми фанати своєї справи. І Олена, пані Оле. І на сьогоднішній день, здійснювати перевезення за незрозумілі тарифи ми не можемо ніяк здійснювати. На сьогоднішній день, так, да, ми розуміємо, в нас є якісь прорахунки. Да. Але я вам хочу сказати інше. Якщо ми в будь-якому місці Європи, між тим до Європи, значить, ніхто не заставляє пасажира брати квиток. Пасажир вибирає, або він сплачує штраф, або він платить за проїзд. То якщо пасажир заходить в маршрут, чи в автобус, в законі про автомобільний транспорт написано, він зобов'язаний мати квиток. Не водій має йому видати, а пасажир зобов'язаний мати квиток. Тобто, знайшов, сплатив, взяв квиток. Як в автоматі, за кордоном. Якщо ти не взяв, то ти ризикуй. Пройдеш безплатно, попадешся, заплатиш штраф. Стоячі пасажири в Білорусі сплачують самі штраф. Вони не лізуть туди. Я не можу зрозуміти, чому потрібно лізти в маршрут, коли зараз буде інший транспорт. Хто кого заставляє? Тоді ми говоримо, що в нас мало, багато маршрутів. А тепер ви бачите, що їх мало, раз і стоїть комісія. Чи я? Не розумію. Тобто, до чого ми приводимо? Ми маємо зробити оптимізацію. Яку оптимізацію? Оптимізацію, я розумію, так, Сергій Володимирович, ми маємо зробити на новому конкурсі, на новій маршрутній мережі, так? Ви маєте бути замовником. Так я розумію. Скільки автобусів, якого класу, куди ви не будете їздити, до скілького не будете їздити, все це ви маєте розробити. Так? Таким чином. Значить, наша позиція перевізників міста Хмельницького. Скажіть, будь ласка, чи зможемо ми оновити рухомий склад до таких тарифів? Чи можемо ми надати якісніші послуги? Звичайно, ні. Яким чином? Сюди прийдуть, можуть прийти на цей бізнес люди, які мають гроші, заробили на інших, на іншому бізнесі, і вони можуть закупити. А чи буде це краще? Ви ж хочете всі попасти до хорошого вчителя, так, який має досвід. Хочете всі попасти до лікаря, який має досвід щось робити. Звичайно. Так само ми перевізники. Ми вже маємо досвід і знання возити. Якщо хтось зміє краще це зробити, у нас є вільні місця. Покажіть, зайдіть і зробіть. Що я хочу сказати? Да, у нас є недоліки, стоячі пасажири, тільки не зрозуміло, чому державні структури беруть
це якась сторона робоча група чи ні? Будь-кого з вулиці починають перевіряти транспортний засіб. Це є зловживання влади. Створювання було може робочої групи. Хто це там знімав талони якісь там, в салоні хтось там щось там розказував на телефон якийсь. Що це таке за забавання? Я вважаю, що це кримінальна справа має бути. Ну, що це сьогоднішній день? Розумієте? Тобто ми повинні відволіктись від того. Має бути реальний цифр, реальна документація, є в нас, реальні цифри подані. Департамент економіки, фахівці економічного вашого віку, все опрацювали. Всі ми зійшлися на тому. Але я хочу сказати, що 4,50 це замало. 5-6 гривень має бути вартість різна вісім валют. Тоді ми можемо говорити про якісь якісні договори, про надання якісних послуг, про оновлення рахунку спроси. Ярослав Сергійович, хочу вам зазначити, да, ми готові виправити ситуацію. Коли водій буде отримувати достойну зарплату, тоді на нього можна сплатити. Він тоді буде ризикувати своїми грошима. Але якщо немає звідки сплатити водієві кошти, всі тікають за кордон, тому що є альтернатива. Є альтернатива, куди піти. Якщо ми на сьогоднішній день візьмемо, зупинимо місто Хмельницький, значить, куди підуть пасажири? Відкриваються вже не тільки маршрути на Польщу, вже норми відкривають, Чехію, вже відкриваються три маршрути на Сторожицю, то Смолінська Мочеха. Тобто, куди підуть водії? Вони мають заповнити ці прошарки. Вони підуть на міжміські маршрути, на приміські маршрути. Чи зможемо зараз відродити завод «Тетіон», «Ніва», «Термопласт»? Ви знайдете той колектив? Не знайдете. То на сьогоднішній день має бути, ви знаєте, про це ми говорили, має бути теплотник, платоспроможний громадян, перевізник і влада. Цей компроміс потрібно винити. Я розумію, що ввечері посидіти, випити чашку кольора, в нас немає ні в кафе, ні деніці, значить у нас люди ще теж не дуже бідні. Але хочу зазначити, що є ринок перевезень. Тролейбуси їздять ці безкоштовно, так? Приватних перевіз, дякувати, тут питань немає. Можемо подякувати, що на сьогоднішній день по питанню перевезення пільгу категорії пасажирів, я вважаю, що питання знято, хоча нам повинні доплачувати за 5, наприклад, одночасно знаходження пільгових пасажирів, нам доплачують 2,8. Ну, нічого страшного. Але це обов'язок влади. Але на сьогоднішній день ми повинні, ну, з пільгами розібралися. Оце все річ. На сьогоднішній день цей трикутник потрібно, знаєте, оптимізувати. Потрібно винайти не тільки ту формулу, що нам дають, а є ще життя. І на сьогоднішній день ми просимо 5-6 гривень для того, щоб ми могли існувати. Це не те, що якісь забаванки наші чи ще щось. Це просто конкретна цифра, яка більш-менш підходить для того, щоб підприємства не зупинили. Можна говорити про все, що воно. Що, наприклад, зупинися там, як в Херсоні, там от ви зупинились, ми зупинились. Шановні, ми не Херсон, ми не Конотоп, ми просто нормальні люди, які хочемо працювати на благо міста. Ми хочемо перевозити наших пасажирів, рухатись разом вперед, і на сьогоднішній день питання повинно бути вирішено таким чином. Тобто від асоціації пасажирських перевізників я закликаю вас проголосувати за те, щоб ваші люди були перевірені. Дякую.